Близько сотні працівників лікарні імені Лисенка сьогодні пікетували міську раду Знам'янки. Вийшли на акцію протесту через звільнення виконуючої обов'язки директора медзакладу Вікторії Сільман. Вікторія Володимирівна, яка б вона там не була, але вона зараз весь колектив поставила на те, щоб ми активно працювали, ізучали комп'ютери, ізучали все, що нам потрібно для передачі в НСЗУ, для того, щоб лікарня заробляла гроші. Вот нас сейчас просто взяли, подкосили, и мы не знаем, что дальше будет. Розпорядження міський голова Сергій Філіпенко підписав минулої п'ятниці, а заразом призначив нового очільника лікарні, травматолога Петра Іванова. Колектив медзакладу рішенню обурився, в суботу екстрено провів збори, а сьогодні працівники лікарні пішли до міського голови. Вимагали повернути на посаду звільнену Вікторію Сільман і терміново призначити дату проведення засідання конкурсної комісії з виборів директора медзакладу. Ви з колективом спілкувалися? Раз и поменяли. Вы не в теме вообще. Вы не вникали вообще в эти дела. Понимаете, Сергей Иванович? Медикам міський голова Сергій Філіпенко заявив, що прийняте рішення не змінить. Упродовж дня журналісти CBN неодноразово намагалися зв'язатися з очільником Знам'янки, аби почути його позицію. Втім, ані на повідомлення, ані на телефонні дзвінки він не відповідав. За умовами співпраці з Національною службою здоров'я, зміна керівника медзакладу має відбутися тільки з попередженням за місяць. Інакше це може викликати затримки у перерахунку коштів лікарні за надані пацієнтам послуги. Це також намагалися донести очільнику Знам'янки працівники міської лікарні. Ще одну спробу виправити ситуацію медики зроблять у четвер. На 18 червня запланована сесія міськради. Олена Данилишин, Оксана Войчишина, Олег Рубан, телевізійні новини CBN.